apellido. Похоже, поїхала. Ну, туди люди їдуть. Я не знаю, можна поїхати через Южний до набережний. Ну, давай за ними. Я на втором руці не був. Сюди і через Платон, а потім? Ні, через Дарницький. Через Дарницький? Через Дарницький, потім на Дніпровську. На Берку Хрещатичку і по Варківій дорозі. А, ну тоді... Тоді краще там... Просто там нікого не видно. На кінтих. Я думаю, якщо ми виїдемо зараз за той поворот, ми можемо колону, хвост колони побачити. Вони тільки в 9 зібралися і... А? Вони в 9? Викруткою можна пробитися.
Також сьогодні Всесвітній день транспортового. Це важливо. Це я до чого, шановні колеги. Будьте обережні, ви управляєте транспортним засобом насправді. Не забувайте про правила поведінки в дорозі, на дорозі, в колоні. Я трішечки розповім вам про правила поведінки в колоні. Це насправді важливо. І так, рух здійснюється колонному крайньому правому ряду. Всі знають, де вправа рука в кого? Давайте піднімемо праву руку. Так, щось мало, не знаємо чи нема? Давайте ще раз, права рука. Добре, рух здійснюється колоною в крайньому правому ряді. Колона рухається без розривів і зупинок, крім випадків виникнення аварійних ситуацій і необхідного у зв'язку з цим пропуску транспортних засобів, що рухаються в перпендикулярному напрямку, а також на перехрестях у відповідності з сигналами регулювальника ДАІ, машини супроводу ДАІ та світлофорів. Thank you.
могилка, да? Можно?
сосались по всему городу. Но перекрыт только центр.